Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити льодянок з резинок. Для цього нам знадобиться рогатка, крючок, білі резинки, червоні та трохи зелених. Поїхали! Беремо рогатку, білу резинку та накручуємо її в 3 оберта на правий стовпчик. Ось так. Тепер ще пару білих резинок та скидуємо накручену білу резинку. Ось так. Тепер пару червоних на 2 стовпчика скидуємо нижні білі. Опускаємо. Тепер беремо пару білих на 2 стовпчика, скидаємо нижню червону. Так. Тепер беремо пару червоних на 2 стовпчика, скидаємо білі. Тепер білі, скидаємо червоні. Червоні, скидуємо білі. Так. Білі, скидуємо червоні, тепер червоних пару на 2 стовпчика та скидаємо нижні білі. Опускаємо. Знов пару білих, скидуємо червоні. Ось так у нас виходить. Тепер білу на 2 стовпчика, скидуємо нижню пару білих резинок, знімаю на крючок та протягую та зав'язую вузол. Ховаю його між білої резинки, заводжу крючок та витягую. Так, треба дуже добре його сховати, щоб не виглядав та не заважав. Так. Тепер загинаємо його ось тако, щоб воно тримало форму льодяника. Ось так. Беремо тепер зелену на 2 стовпчика, червону на 2 стовпчика. Та ще одну зелену на 2 стовпчика. Тепер червону, тако ззаді її ставимо, щоб вона накрила всі. Та крючком її витягуємо з 2 сторін. Ось так. Та зав'язуємо. Ось так. Знімаємо з рогатки наш бантик, який вийшов, та зав'язуємо його на наш льодяник. Так. 3 оберта, наприклад. Ось так. Поправляю його, щоб він тримався рівненько. Тут знов виліз цей кінчик, то я його сховаю. Так. Загинаю. Та поправляю ще раз бантик. Ось такий льодяник у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Па-па!